У Мукачеві День Соборності розпочали відзначати молитвою. Священники Мукачівської греко-католицької єпархії зібралися біля Успенського собору, аби помолитися за країну, її синів та дочок, а також за єдність між Богом та Україною. Ми, святкуючи День Соборності України, День Злуки і єдності нашого українського народу, перебуваємо завжди в тому постійному процесі дозрівання і розуміння своєї відповідальності за нашу державу. Зберегти державу – одне з наших пріоритетних завдань. Це відповідальність кожного українця. Це є постійний процес, в якому кожен із нас бере свою безпосередню участь у своїй відповідальності. Дбаючи про свою родину, дбаючи про свій край, бути відповідальним на роботі, бути відповідальним християнином – це так само є вияв соборності і єдності. Так само, як ми не можемо бути християнами поза церквою, а християни є лише тоді, коли вони зібрані у церкві. Бо навіть саме слово «церква» означає «еклезія», означає зібрання, єдність. Лише тоді ми є церквою, коли ми є єдині. Молитва «Боже Великий Єдиний, нам Україну храни» прозвучала у місті над Латорицею та вкотре об'єднала українців. Щастя, дай Боже народу і Тож мукачівці долучилися до утворення живого ланцюга єдності на День Соборності України. Традиція формування живого ланцюга в День Соборності бере свій початок у 1990 році. Патріотично налаштовані громадяни на чолі з Народним рухом України вирішили об'єднати свої зусилля для демонстрації національної єдності. Утворений ланцюг з Луки «Українська хвиля» простягався з Києва до Львова, Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Ми на станиці цього року вирішили організувати таку акцію, як ланцюг національної єдності до Дня Соборності. Хотіли таким чином об'єднати мукачівців, які мали би нагоду прийти проявити свої патріотичні почуття з нагоди цього дня, тому що ми всі звикли святкувати День Незалежності, це таке супер свято, а День Соборності трошки завжди лишається з боку. І ми вирішили дати такий простір для містян, щоб прийти помахати прапорцями, заспівати разом гімн. Ця вражаюча традиція живе і нині. Живий ланцюг став справжнім символом національної єдності та бажання будувати спільне майбутнє. Ланцюг єдності у Мукачеві утворили на центральному мосту через річку Латорицю та розгорнули там великий український стяг і разом заспівали гімн. Сьогодні 22 січня – це День Соборності України, це День Єднання. І в такі важкі хвилини, в такий важкий час для нашої України, я думаю, що весь народ має об'єднуватися в боротьбі проти нашого ворога, а зокрема, і ще також об'єднуватися в подоланні труднощів, які виникають у нашій державі. І тому ми закликаємо молодь об'єднуватися в національно-патріотичному русі за нашу країну. 22 січня відзначають День Соборності, тому що в 1919 році об'єднали акт і утворили цілу більш державу. Тому цей день відзначається, він є дуже важливим для нашої історії, також для історії Закарпаття, тому що в 1946 році Закарпаття як приєднали до складу України. Учасники вважають це свято важливим, адже сьогодні ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за єдність та самостійність України. Воно символізує єдність, злуку, зараз уже і незалежність. І якщо ми поглянемо, багато є молоді, і це дуже чудово, тому що молодь, діти – це наше майбутнє. Я вважаю, що це важливо, тому що із-за цього прийшли до нас наші рятувальники, і важливо піднімати цю тему. Коли українці вистраються у живий ланцюг, беруться за руки та співають гімн України. День Соборності – це день, коли в 1919 році було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. День, коли століттями розірваний український народ воз'єднався на своїй землі.